Рівне замело. Як і прогнозували синоптики, увечері 28 листопада на Рівненщині погіршились погодні умови. Обласний центр почало рясно засипати снігом. Аби уникнути високих заметів, ожеледиці та транспортного колапсу, вже о 6-й годині вечора на дороги міста виїхала комунальна техніка. Основну увагу приділили обробці найбільш небезпечних ділянок. Інформуємо, станом на 18-ту годину на автошляхах Рівненської громади вже працює дорожня, снігоприбиральна та піскопосипальна техніка. Триває робота з розчищення проїзної частини та обробка автошляхів відповідною сумішю. В першу чергу це небезпечні круті повороти, підйоми та спуски. Рясний та невпинний снігопад засипав не лише Рівне, але й всю область. Аби очистити транспортні артерії, служба відновлення залучила понад півсотні машин і механізмів та 89 працівників. В першу чергу підрядники взялися обробляти дороги державного значення. Попри те, що хурделиця була сильною, цієї ночі дорожники обійшлися без залучення бійців ДСНС та важкої техніки силових структур. Проїзд державними дорогами в межах Рівненської області забезпечено. Наразі продовжуються роботи з ліквідації наслідків негоди. На дорогах станом на цю хвилину працює 74 одиниці спеціальної техніки наших підрядних організацій. Роботи в умовах комендантської години організовані таким чином, щоб забезпечити транзитний рух основними транспортними артеріями, які проходять через Рівненщину, та забезпечити логістику, зокрема, і військового стану. Наразі робота над ліквідацією наслідків негоди ще не завершена. Так, у Рівному, аби зробити пересування пішоходів комфортнішим та безпечнішим, працівники міськшеу нині працюють над очищенням зупинок та тротуарів від снігу. Паралельно з цим по всій області підрядники продовжують очищати другорядні транспортні артерії. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.